Стрілянина у столиці. Не введено план перехоплення. За даними правоохоронців, у півдні невідомі відкрили вогонь зі зброї на бульварі Кольцова неподалік кільцевої дороги. Начебто стріляли у повітря. На місце одразу прибула поліція. Утім, зловмисники втекли, за словами очевидців, на чорному позашляховику БМВ з номерами ВР. Постраждалих немає. Винуватців стрілянини шукають. У поліції не виключають. Вони могли залишити місто і просять усіх, хто має інформацію про цю подію, повідомляти правоохоронцям.